Ось на цій світлині основна ідея соціальної фотовиставки під назвою «Щастя». Презентує її авторка, фотохудожниця Кетрін Кіш. Центральна робота по трансформації, де відображено жінку 50+, яка від звичайного стереотипу звільняється від цих моментів, знаходить себе, розвивається, пробує себе в якихось нових амплуа і стає вільною, незалежною, щасливою жінкою. Тому що незалежно від віку, ми є гарні, ми є щасливі, ми маємо безліч можливостей для самореалізації, для самоствердження і власного розвитку. А це героїня серії фотографій трансформації. 5 годин пані Вікторія працювала моделлю у тандемі з майстринею, аби знайти ті самі влучні моменти, які западуть у душу глядачам. Ось ця, тому що роби те, що тобі треба, і дивися на себе, і дивися вперед, з поглядом тільки вперед, зсередини. І світи, світи на всіх і на все, що ти бачиш перед собою. Не тільки привернення уваги до соціальних проблем сьогодення, а їх осмислення – така мета фотовиставки. Ідея фотосесії в тому, щоб показати, які соціальні проблеми має наше суспільство, на жаль. Це бруд довкілля, бруд всередині. І це приводить до одинокості, що ти сам на себе дивишся і сам себе не впізнаєш. Де ти в тому всьому? І коли ти починаєш замислюватися про це, коли ти починаєш думати і починаєш щось робити для себе, ти починаєш очищуватися і в тому мотлухі, може з болем, може з кров'ю, може з потом, але ти знаходиш себе, очищуєш себе. І після того ти вже починаєш робити саме те, для чого ти призначений в цьому житті. Бути щасливим, щасливим через те, що ти робиш те, що тобі подобається. Те, для чого ти прийшов на цю планету Земля. Прожити своїм повним життям і дати свою енергію. Забруднення довкілля – ще одна проблема, якій присвячена серія фотовиставки. Аби її презентувати, авторка одяглася у спеціально шите вбрання зі сміття. Платічко моє, дивися, тут акукерки. Я знайшла і я подумала, що це отлична ідея, щоб зробити забити це. Про серветки, кульочки. Кульочків, до речі, дуже багато. «Свідомість» – так назвала серію екологічних фотосвітлин авторка. Відобразили через мистецтво не тільки проблему екології в нашому місті, а й найболючіші місця нашого міста. Самотність – окрема проблема сучасного світу, до якої авторка додала і подолання радянських стереотипів. Усі серії фотографій об'єднані важливою ідеєю. Сьогодні боротьба проходить не тільки на фронтах, боротьба проходить всередині нас, тому що ми є саме тим поколінням, яке має подолати радянське виховання і має перейти до вільного, щасливого життя. Три серії об'єднуються в тому розумінні, що дівчина в смітті – історія свідомість. Це токсичні люди, які нас оточують, це сміття, яке навколо нас, якого ми маємо позбутись. Самотність – це наші внутрішні проблеми, розуміння внутрішнього «я» як позитивних, так негативних сторін і трансформація. Для того, щоб ми стали вільними, щасливими, незалежними людьми, не тільки в державному рівні, а в першу чергу як особистості, ми маємо подолати ці всі моменти, позбутись токсичних людей і навести порядок всередині себе. Презентували фотовиставку урочисто у обласній бібліотеці імені Федора Потошняка в Ужгороді. Висвітлюють в тому числі екологічні моменти, висвітлюють молодість, щирість людини, незалежності від її віку чи стану в цілому. Ми бачимо тут дуже оригінальні образи, які знову ж таки підкреслюють тематику даної фотосесії. Навіть можна сказати, що Катерина – це фотохудожниця, тому що вона приміняє гарні епатажні речі. От ми бачимо на тематику екології дівчину в бранні зі сміття. Це дуже, дуже незвично, епатажно і сміливо. Особисто я пишаюсь такими людьми. Долучилися до заходу і актори плейбек-театру, учасники якого – переселенці. Це також важливо, адже сприяє інтеграції внутрішньо переміщених осіб в ужгородську громаду.